Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Шокуюче відео, що Путін зробив з росіянами. Ми живемо на чесному слові. Мої діти, і мені дуже десь тяжело жити. Герої-вбивці повертаються, росіяни бояться виходити на вулиці. Я домой еду, елки. Я после ранения домой еду. Я не курил в вашем самолете в этом, елки. А Путіна на виборах пришльопнуть черевиком. Вот он, может быть, неказистый, но он надежный и уверенный, как Леонид Слуцкий. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. На екранах телевізорів у російських пропагандистів все завжди добре. У них постійно замерзає Європа, Україна, але справжнє пекло на землі з абсолютно нелюдськими умовами традиційно знаходиться саме там, куди російська пропаганда передбачає не заглядати. І поки Путін розповідає про програму аварійного житла та котрий рік наказує вивести росіян із нетрів, реальне життя росіян не стає кращим. Ми живемо на чесному слові. Мої діти, і мені дуже десь тяжело жити. Води, во-первых, не принести, ноги не ходять, туалета нету, помої не витащить. Нет води. Іноді перемерзає колонка. 9 бараків з пічним отоплением. Взагалі це адміністративний центр Забайкалля, регіону РФ, з сильно розвиненою гірничо-видобувною промисловістю. Тут навіть добувають уран, який РФ продає всьому світові. А от жителі цього багатого краю живуть у бараках і чомусь хочуть, щоб всі їх проблеми розв'язав хтось за них, а не вони самі. Ось вам і вся Росія. Опалення нема, води нема, туалета нема, навіть на вулиці Путін помагі. Екіпаж російського літака висадив окупанта, який летів з госпіталю додому і вирішив покурити в туалеті. Я домой еду, елки. Я после ранения домой еду. Я не курил в вашем самолете в этом, елки. Ну как вообще? После посещения клиники туалетной комнаты я почувствовала запах сильного сигарет. Соответственно, я его на месте задержал. На вопрос, куда вы дели бычок, я сказал, что он не курил. Тим часом глава слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін вимагає притягнути до відповідальності бортпровідників за те, що вони не дали покурити в літаку герою так званої СВО. Пам'ятайте, росіяни, пропаганда буде захищати окупантів в будь-якій ситуації, тому що для вашої країни ось ці люди – це нова еліта, яка може порушувати будь-які правила. Армія РФ – це зброд гвалтівників та убивць. В Україні вони займаються переважно своєю улюбленою справою, доки в них щось не прилітає, і вони більше не відображаються на тепловізорі. Однак деяким з них щастить, і вони повертаються на рідні болота. Проблема лише у тому, що можна забрати людину з армії РФ, а от армію РФ з людини – ні. Так, на другі роковини повномасштабного вторгнення житель Якутії, який повернувся з зони бойових дій, скоїв подвійне вбивство. Однією з його жертв була 64-річна Валентина Федорова, яка виграла конкурс найкращої вчительки Росії. Свого колегу по чарці герой СВО вбив ломом, а вчительку зарубав сокирою, після чого підпалив будинок. За даними російського видання «Не Москва», окупанта звуть Віктор Савінов. І він раніше був засуджений за вбивство, але потім завербувався на війну проти України. За словами доньки вбитої вчительки, 23 лютого, в день російського дня защитників Отечества, окупант ходив по селу і скаржився на відсутність до нього поваги. Інший окупант, Микола Нечаєв, насильник, який був помилуваний за участь у війні проти України, повернувся з зони бойових дій до російської Пермі. І знаєте що? Був затриманий за зґвалтування 14-річної дівчинки. Певно, вона теж не поважала подвиги цих героїв так званої СВО. Ну як, росіяни, відчуваєте безпеку за своє життя? Готові вийти на вулицю до своїх так званих героїв, яких кремлівський режим повипускав з тюрем? Так звані вибори на РФ – це взагалі окремий вид циркового мистецтва.
Всі знають, що вибору в них насправді нема, але посилено намагаються удати, що інші кандидати, крім бункерного, мають якісь шанси. От, смотрите, от ботинок. Я йшов по землі, це видно. От вона, грязний ботинок, старий, немножко там, от він, може бути, неказистий. Но он надежный и уверенный, как Леонид Слуцкий. Порівняти кандидата, якого ти маєш просувати, з неказистим черевиком – це надзвичайно красномовно. Хоча насправді усіх кандидатів на посаду Путіна варто порівнювати з черевиками, тому що Путін ними користується приблизно так само. Тим часом на болотах все стабільно. Ось у Калузі черговий агітатор забув прізвище свого кандидата на дебатах. Голосувати за моєго кандидата – за человека от сахи, как говорится, человека из народа, Николая Михайловича. Правильно, навіщо взагалі пам'ятати когось, крім Путіна? Я буду голосувати за Путіна. І я. І я. І я. Видно, що загони Путіна хотіли показати масовість підтримки бункерного, але вочевидь грошей їм вистачило всього на кілька бабок, яких вони показують по колу протягом 40 секунд. Певно, всі гроші пішли на показ звернення Путіна в кінотеатрах, на які ніхто не прийшов. Клоун-пропагандист Карякін хотів показати панораму Авдіївки для росіян, але вийшло, що він показав ними ж повністю зруйноване місто. До того, як ми сюди попали, ми біжали від дрона камікадзе. Не переживай, одного дня безпілотник тебе точно дожене. Все буде хорошо. Работаємо. Російська пропаганда часто намагається виставити все так, наче росіяни тут займаються звільненням міст і сел, і створюють картинку, нібито до них тут все було погано, а зараз стало добре. Однак боротьба з об'єктивною реальністю – це завжди програшна стратегія. У Сочі поліціянти не дали дівчині покласти квіти на меморіал жертв репресій, аргументуючи це тим, що для цього є окремі дні. Документи можна ваші посмотрети? На якому основанні? Я щось нарушила? Ну, ви з цвітами для чого підійшли? А що, я нарушаю цвітами? Ну, я вам вопрос задав, для чого? Щоб возложити цвіти? Це що? Смотрите, дівчинка, об'ясняю. На меморіальні комплекси ви можете возложити цвіти в определенні дати. Смотрите, дата по поводу репресированих лиц у нас відмічається 30 октября. В это время вы можете 30 октября прийти возложить цветы. В остальные дни, если вы возложите цветы, это уже будет согласно 608 закона Краснодарского края, будет считаться как выброс бытового мусора. Росіяни, не вірте світовому рейтингу свободи, який показує, що гірше вашої країни тільки тоталітарні режими Африки. Ви живете в найвільнішій країні світу. Тільки квіти до пам'ятника кладіть у певну дату, яку визначили згори. І ставте поменше запитань. На Росії під Пензою згорів великий торговий центр. Здавалося, ну згорів і згорів, що тут такого? Але насправді ситуація кумедніша, ніж може здатися на перший погляд. Маркет згорів тому, що пожежники застрягли у двометрових кучугурах снігу, які ніхто не прибрав. Звісно, жителі звинувачують у цьому мера. Але оскільки мер є палким прихильником Путіна і війни проти України, критикувати його особливо сильно не вийде. Можна і за дискредитацію армії присісти. Тому росіянам доводиться жити і терпіти, поки чиновники роблять все, що їм заманеться. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.